здоровый, а сейчас уже. Точно таке саме. Так, давайте я свідалиться мені. Та нема на цій біді, жінчин займає. Я нам не перейдемо. Я хочу, щоб ви біля мене сиділи. Ж так приємно, жінка реально. Так, ми там. Шановний міністр Польський, я головний редактор. Останнього бастіону. Попрошу, будь ласка, ми також. Я надав вам своє. Ні, пожалуйста. Представитель, приєдься. Какой? 0532. Хорошо. Да, є такий. Приносил. А ви, я перепрошую. Я громадський рух. Який громадський рух? Приміщення, будь ласка, покажіть. Я себе 63. Так, будь ласка, тоді покиньте приміщення. Антикорупційне движення. Покажіть, будь ласка. Я у мене тут нарадили до виробничим. Ну я наблюдаю, діло в тому, що скажіть, від кого наблюдаєте? А? Від кого наблюдаєте? Ну вам же вже сказали. Так посвідчення покажіть, будь ласка. Прочитайте, будь ласка. Хто ви? Ну, пожалуйста, що? Провозивці Полтавщини. Я розумію. Прошу, будь ласка, або предявіть своє посвідчення якесь, якщо ви представляєте тут організацію, або, знаєте, дуже просимо. Виконуючи обов'язки, скажіть, будь ласка, як посторонні люди можуть перебувати на об'єкті? Ні, оскільки наше підприємство здійснює об'єкт під контролем державних лікарських засобів, посторонні люди знаходяться, не мають ніякого права. Не мають. Якщо у вас немає посвідчень, кореспондентів, представників із громадських організацій, будь ласка, покиньте приміщення. Шановний, а ви? Посвідчення також. Національна гвардія? Так. Покажіть, будь ласка, посвідчення. Як це? Національна гвардія не має посвідчення? Немає. Так ви називатися можете? Кому ви впорядковані? В якому ви розмовляєте? А він національна гвардія, вам тим не вибачить. Ми наблюдаємо просто за всім, що тут проїздить. Я перепрошую. У нас є інформація. Ви що, давайте я теж. Я чекаю. Дайте мені слово. Ви є. Ні, я головний редактор. Я головний редактор. Я перепрошую. Будь ласка, сідайте. Ви хто? Я перший заступник директора. Ви хто? Ви хто? Є перша особа. Вам слово давало? Вам слово взагалі не давав. Кажу, вам слово дав? Вам взагалі ніхто нічого не давав. Є перша особа. Будь ласка, покиньте ви виробниче приміщення. Саме ви покиньте. Шановний. Добре? Ви мені кажете, так? Ви покиньте, так. Я вам кажу. Ви покиньте. Добре. Так. Я вас... Тому що вас... Я вас присутності людей. Я вас присутності людей. Зараз повідомляю, що ви вчиняєте кримінальне правопорушення. Зокрема, перешкоджання законній журналістській діяльності. У вас є... Стаття 171, частина 2. У вас є... Ваших діях рецидив. Ваших діях рецидив зараз. Знаєте, ваших діях хамство. Хамство? Чого? Да. Я кажу вам, що ви, будь ласка, сідайте, і ми будемо проводити нараду. Село Росошинці, вулиця Гребанівська, 2. Тобто ви відмовляєтесь покидати приміщення, фактично забудемо. Ні, ми покинемо, ну то все. Це вам мішає? У вас же ж відкрите, я так все понял. Ну, відкрите, так от. Якщо у вас відкрите, якщо у вас відкрите, то чому ми будемо не покидати? Ну, ми вам мішаємо. Ми просто наблюдаємо за цим. Здесь же все открыто, здесь же нет коррупции, у нас же здесь же все честно, правильно? Это вы стесняетесь, мы будем вам мешать, нам так, пусть приезжает, правопорушник, давайте по закону. У вас есть хотя бы посвящение особистости? Есть, конечно. Вы можете определить хотя бы правоохранным органам, он не будет взять посвящение правоохранным органам. Все, вы можете приезжать завод, или фабрику, и будете там присутствовать. Поясни. Причому ми прийшли здесь з преси, ми з забрали інтерв'ю. До преси питань немає взагалі, ви розумієте? До преси взагалі питання. Ми з повагою ставимося до будь-якого преси. Ти бачиш, що цього об'єкт товариша я знаю як дуже об'єктивною порядну людину. Ну я розповідаю. Більше того, я про вас теж нічого поганого не можу сказати, але пред'явіть хоч якісь документи керівнику, ви розумієте? У мене документи є. Ні, ну так ви підійдіть, ви Гарбанівська, 2, селище Росошинці. Іде перешкоджання законній журналістській діяльності з боку раніше засудженої особи Вайгороди. Прізвище я не знаю. Дмитро Іван. Миколець Дмитро Олександрович, так? Не поспішай. А ви?
Да, Дмитра Івановича. Ну, є ж якісь. І невстановлених осіб, яких він привів з собою. Дивіться, може громадянин іншої держави, хто його знає, ми тут. Почекайте, ми з повагою до вас ставимося. Нормально. Ви вже працювати. Я начальник охорони об'єкту, можу прийти за тебе державу. Майборода і дві невстановлених особи разом. Третя встановлена. Прописка ще дозвонилася. Прописка яка? Тут чотири осужені територіальні громади. Два. Полтава. Я не можу в цьому дати. Вільно, там нету прописки, не вказується. Дмитро Ильич, присядьте, будь ласка. Так. Так. Ну всі, хай присядуть. І я теж. Представники громадськості в пресі, хай присядуть. Шановні колеги, для сьогоднішнього дня у нас починає працювати аптека номер 50. Ми вирішили її виділити для забезпечення ветеранів війни, учасників, а то інших осіб, на яких поширюється діло дії закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту та соціальної незахищеності верств населення. Тут у нас представники дії 30 підприємств і представники узгоджувальної ради при підприємстві. Значить, сьогоднішнього дня ми запроваджуємо, по-перше, націнку на вітчизняні імпортні препарати в розмірі 25% на всі препарати і знижку для пільгових категорій населення в розмірі 15%. Тобто, фактично, в аптеці будуть здійснюватися реалізацію лікарських засобів за ціну 10%, і фактично це є оптовий оцінок за оптовою ціною. Значить, в цьому наказі, який видані 17 лютого і з 22 січня лютого вступає в дію. Ми дали час перехідний для того, щоб узгодити товарні запаси, узгодити націнку і дати можливість людям підготуватися до здійснення цієї, так сказати, акції. Віталій Вікторович, у вас все готово? Немає там у вас ніяких проблем? Ми можемо сьогоднішнього дня запускати? Ви перевірили залишки? Перевірили залишки, переоцінили товарні запаси. Перевірені, там є чуть-чуть товара переоцінили. Просто зараз технічний момент в течение получаса просто мене видали. Или ми його повертаємо, переоціняємо, или просто, ну, там. Ми його ставимо у себе. Да, просто перевірили. Повернемо, щоб нам нічого не заважало дійсно забезпечувати за зниженими цінами учасникам АТО лікарських засобів. Тамара Петрівна, а відносно асортименту ви працювали з 50 аптек? Достатньо там асортименту? Достатньо. Достатньо. Все, Яна Михайловна, да. Персонал оцінки, яка відпускається, з якою відпускається товар на аптечні заклади. Шановна узгоджувальна рада, ви отримували їх по електронній пошті. Проєкт наказу. Зауважень ні від кого не надходило. Я так розумію, що узгоджувальна рада не має претензій до цього наказу. Да. Наказ максимально, ми в наказі максимально прорахували можливості відокремлення структурних підрозділів щодо платежів. Мінімальний відстрочка платежі за лікарські засоби – це 10 днів, для центральної реаптики – 58, 27, 49 і 221. Ми роботи за рік. На цих зборах трудовий колектив висловив вам недовіру. Я думаю, вам про це відомо. Я хочу вам вручити витяг з протоколу, підписаний більше, ніж 80 представниками трудового колективу. Це фактично всі завідувачі відокремлених і невідокремлених структурних підрозділів та бухгалтерії. Особисто підписано рукою кожного з них. Це ксерокопія. Будь ласка, ще вам даю це повідомлення. Якщо ви не затрудніть, напишіть ознайомлення на оригіналі. Нічого не буду розписувати. Нічого. Да. Це був перший. По-друге, ви ж знаєте, що я був визваний телефонограмою до облради в той час, коли проводились це збори. Так, я нічого не кажу, щоб ви дійсно була телефонограма, коли вас визвали філенькі, особисто. І я, як трудовий колектив, я організував та нарада, яка була в 14 годині з головою облради, з представниками і заступником голови облдержадміністрації. Ну, тобто, всім відомо, ідея був і я розумію, чим я займався. Я розумію, але колектив висловив вам недовіру, я вам ну, це його право. Звичайно, це його право. Дмитро Ігоревич, дозвольте, я вам скажу невеличке зауваження.
то, як ви організували там проведення зібрання з паном Пісоцьким і паном Біленьким, на превеликий жаль, вони обоє не захотіли слухати живий колектив. То це практично не виконана функція ваша. Дякую. Шановний Сергій Чубовський, ви знаєте те, що у холі суду вказаній особі, яка займає посаду першого заступника, заборонено займати, обіймати керівні посади та пов'язані з організаційно-розпорядчими функціями? Ну, це вже стало відомо пізніше. І коли це стало надбанням всього трудового колективу, трудовий колектив одним із пунктів недовіри висловив і саме це. А ви знаєте, що було переглянуто, повністю скасовано це рішення? Абсолютно. Мабуть, не знаю. Абсолютно вірно. Рішення набрали закон на сили, які в нас є. Таким чином, відцінювши, ви добросовісно позбавили цієї заборони. Але, знаєте, ложечки... Ви знаєте, справа в тому, що ніхто ніде не сидів. Це по-перше. І хабаря не брав. І рішення, вирок був переглянутий повністю скасований. Про те... Який набрав законної сили, так? Який набрав законної сили, був повністю скасований, так. Це по-перше. Ви вважаєте, що я не знаю, звідки ля у вас якісь документи щодо мене особисто, і які стосуються якихось кримінальних справ. Це все пусть вирішує. Відповідні органи, які саме? Органи відповідні, заяви видали. Дмитро Іванович, зараз немає, не хвилюйтесь, про це ми поторгуємося, дякую. Ніяких, не обмежень, не рішень, не судимості, ми про це поторгуємося, будь ласка, заступіть. Будь ласка, ви турбуйтеся і давайте ми більше не будемо. Не то, що... Ви виступаєте, я чиста людина, а ви виступаєте як провокатори всі. Тому що ви саме не громадські захищаєте. Ви захищаєте корупційні схеми на цьому підприємстві. Так, не вже. І я вважаю, що ви, саме ви. Корупційні схеми, це буде доглядати. Всі ці схеми, правоохоронні органи. Ви зараз звинуватили мене. Я нічому вас не звинуватив. Я висловив думку. Чекайте, я висловив думку. І це моя лише думка. А все інше... Ви хто? Я повторюю ваші слова. Що ви захищаєте корупційні схеми. А ви звичайний журналіст. Будьте, будь ласка, поводьтеся. Шановний, ви поводьтеся, дуже поважно. Дуже. Я до хабарників поважно не можу відноситись. Я знаю, що до вас теж були якісь питання. До мене немає взагалі. З правоохоронних органів. До мене немає питань. Ми теж зробимо відповідний запис. Так, будь ласка, що вважаєте за доцільне. Я хочу вас запитати, які корупційні схеми ми захищаємо? Захищаємо. Ви захищаєте. Я вважаю, що ви саме захищаєте. Які саме? Це буде розбиратися правоохоронні органи. Тут зараз представники трудового колективу. В цьому підприємстві повинні, хай розбираються правоохоронні органи. Секрети є не у мене. Секрети є у структурних підрозділів. Я так вважаю. Та ви що? Ви можете зараз надати докази. Підстави. Я вважаю про це. А підстави і докази будуть збирати правоохоронні органи. Так ви зараз звинувачуєте. Звинувачує суд. Ви зараз звинувачуєте мене, як хочу вказу кривати. Я сказав, що я вважаю. Це моя думка приватна. Приватна? Чи приватного? Яка? Приватної особи. А на що ви тітушок привели сьогодні? На що ви привели тітушок? Ви знаєте, ви про кого все зараз кажете? Я про людей, які не представились, які кажуть, вони з Національної гвардії. І вони сказали, що керівником Нацгвардії, що Нацгвардію очолює Валентина Левченка. Це про тих людей, яких ви привели. Справа в тому, що... Василь Григорович, ви чули, що у нас національна гвардія? Справа в тому, що ви дуже професійно, як фаховий журналіст, можна сказати, можете задавати не лише компрометуючі питання, а й вести себе питання, а й вести себе дуже неповажно. Не лише до мене, а до всіх людей. Я всього-навсього, я можу казати правду. І я кажу правду. Ви кажете лише правду, та, яка вам вигідна. Ваша правда ось вигідна. 80 чи 90 підписів, які висловили вам недовіру. У нас є демократична країна. Та ви ж сказали, немає демократії в цьому підпорядку. Ви казали людям це, що демократія закінчилась? Ні, не казав. Було таке, так? Ну, справа в тому, що зараз тому, що ви будете...
всі... Ні, так є демократія. Тобто я розумію. Ні, казали демократія, дословно. Демократія я нікому не потрібна. Я хочу сказати, що трудовий колектив не дуже бажає, щоб я працював. Я скажу, хлопці гинули на Майдані, саме з демократичне суспільство. В тій постаті, в якій працюєте ви, не те, що не дуже бажається. Трудовий колектив, як розумні порядні люди, трудовий колектив, зовсім не бажає, щоб ви тут працювали. Я можу тому, сказати, що... Почекайте, я зробив припущення, чому вони не посада, не бажають. На цій посаді повинна бути кришталева, чесна людина, моральна. Я вибачаюся, за що я вас, жодної цієї категорії я вас віднести не можу. Я можу питати? Я не можу сказати, що і ви дуже моральна людина. Не можу сказати. Він дуже моральний людина. Ну це лише ваше припущення. Давайте ми будемо проводити, шановні, ось ті питання, які на підприємстві. Ми на раді розглядаємо. Можна я задам питання по существу, по суті? З приводу корупційних схем хотілося б поняти, що ви маєте на увазі. Це дуже гарні слова. І мені здається, що ці всі залякування пішли після того, бо ми не пішли так, як хтось хоче, ми вже це проходили тисячу разів, здавалося, депутатські комісії. У мене просто, ну ви знаєте, Полтава – це велике село, і хто з ким спілкується, хто що каже. Я думаю, розумію, плітки ви нікому не потрібні, але ми все знаємо. Ви хочете сказати, що ми щось скриваємо. Ви знаєте, я хочу сказати, що ви саме скриваєте. Да, інформація на проїзді місяців. Я місяць, саме Хорошо, значить, на протязі місяців всю інформацію, яку ви затребували, ми давали. Те, що офіційно, звичайно. Да, офіційно давала. А є ще неофіційна інформація. Є ще, я вважаю, ті документи, які ви мені не надали. Ну, це ви вважаєте? Так, да, я вважаю. Я хочу, щоб сказати, скажіть, які. Ну, ми знаємо, що ця вся інформація, з нього, яку ми давали вам, знаходиться у приватних структур наших прямих конкурентів. У приватних аптечних закладах вони, я не знаю, для яких цілей, чи як депутати, чи як конкуренти. Вони я не розумію, про що ви зараз кажете. Ну, а я не розумію про корупцію. Добре. А я сказав, що припущення... За рахунок чого колектив висловлює недовіру до даної персони? На якій підставі? В чому звинувачується людина? Там написано. Він би почув це своїми вухами. Він же сказав, що ви знаєте, що ви знаєте. Можна я доходив впродовж місяця доповідні записки? Ну, написали все, що могли. Дмитро Іванович, мені надавали про доповідні записки про відсутність вас на робочому місці. Про що були складені відповідні акти за підписами трьох людей? Значить, я хочу також вам вручити ксерокопії. Це 18 січня у вас не було на робочому місці, 25 січня, 1 лютого з відповідним актом і 16 лютого з 8 години до 14.45. Тобто фактично більшу половину часу, про що також зафіксовано. Всі доповідні записки зареєстровані східним номером. Прийшли весь документообіг, доповідна записка і акт про відсутність Дмитра Івановича на робочому місці фактично три робочі дні повністю і один практично. А скажіть, будь ласка, лікарські листи надані чи ні? Лікарняні? Не було ніяких документів, які підтверджували відсутність Дмитра Івановича на робочому. Фактично був безпідставний. Дмитра Івановича, ксерокопії я прогулу роботи. Скажіть, будь ласка, ви як керівник, якісь кроки будете вчиняти? Ну, в принципі, залежить від того, які нам надасть, може, Дмитро Іванович надасть якісь документи відносно цих періодів, коли він був відсутній. Але на сьогоднішній день на сьогоднішній момент у мене ніяких немає ні відповідальної особи за облік кадрів, старшого інспектора, ні в мене, ні секретаря, ніяких документів. Скажіть, будь ласка, яке дисциплінарне стягнення буде застосовано до Дмитра Івановича? Саме просте, це догадка. А що передбачає трудовий кодекс? Дві догани передбачають відсутність без поважних причин на робочому місці більше скількох годин? Більше 4 годин. А ви будете йому оплачувати робочий день в той день, коли його не було, так? Я правильно розумію? Коли він був без поважних причин відсутній? Ну, можливо, він надасть якісь підтверджуючі документи, зараз у мене їх немає. Я чому задаю запитання? Якщо не будуть застосовані заходи дисциплінарного впливу, згідно адміністративного трудового кодексу чи трудового кодексу, ми звернемося тоді до відповідних правоохоронних органів по притягненню вас до відповідальності. Бо ви не можете нараховувати заробітну плату на час його відсутності на робочому місці. Я розумію.
А може, давайте я вивчу ці акти, я вважаю, що... Ви не пам'ятаєте, коли ви не можете? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я вважаю, що не могло бути стільки днів, що я не був на розшуку. Я особисто не свідків тому, як у вас чекали. Я собі вірю, ви знаєте. Може, комусь не вірю, але собі довіряю, спогадаю. Я сам особисто був чекав. І Соло Николай Чугоєвський, скажіть ще, будь ласка, повідомте, Василь Голович. Василь Голович, мене ще цікавить, хто представляв вказану особу, коли його представляли першим заступником. Василь Григорович. Тут написано, що повідомте. Шановні колеги, я ж не знаю. Хто знайомий про вказану про його призначення? Шановні колеги, Дмитро Іванович в присутності представників узгоджувальної ради підприємства, завідуючих структур підрозділів, представляв заступник начальника управління майном Василюк Богдан Вікторович. Наскільки я розумію, це політтехнолог блоку Петра Порошенка в Полтавській області, який був призначений з порушенням законодавства на посаду, потім звільнений. Справа в тому, що ви як начитуєте готовий текст. Так, я журналістка, готуюсь. Вона журналістське розслідування йде. Так, да? Я готуюсь. Я сьогодні до 4 ранку готувався. Якісь плани. У нас є план. А ви знаєте, що Дмитро ці акти не є відповідаючими. Дмитро Іванович, що я не коли ви перешкоджали законній журналістській діяльності, я вас попередив про кримінальну відповідальність. Саме тому, що у нас є журналістська діяльність. Як у журналіста. І розслідування. Нічого не перешкоджає. А ви перешкоджали. Ніхто нічого. Саме тому я викликав. Якщо б вас перешкоджав, то вас би вивели. Саме тому, що ви перешкоджали, я викликав групу. Бо ви перешкоджали журналістському розслідуванню. Справа вся в тому, що ви як якийсь проплачений, я вважаю, ведете, а ви що ми це засідання веде? Дмитро Іванович, шановний. Ви така велика громада, ви наміряєте всіх на себе, що і у вас тільки мораль там, де проплачена, я розумію. У вас закінчилася мораль там, де проплачена. Справа в тому, що я розумію, що вам дуже вигідно, мабуть, всі ці перемовини та всі ці незрозумілі збори громадськості та журналістики, тому що тут саме приховуються якісь діяння, які можуть бути корупційними. Відповідно до закону. Це мови. А у нас журналістське розслідування? А я думаю, що можливо через деякий час вже буде неприпущено. Я щоб було вам зрозуміло, чому я тут. Щоб було зрозуміло. Я один раз пояснив, пояснюю ще раз. Коли в мене захворіла дитина, мене дружина попросила під'їхати на аптеку госпітальний переулок. Там, де виробляються, тільки там виробляються ці ліки. Я почав кашляти, я купив мукалтін в аптеці на госпітальному переулку, яка належить Полтавафарм. Я відстояв в черзі близько півгодини, бо було дуже багато людей. Я в черзі запитався, шановні, а чому тут черга, крім цих комерційних аптек, комерційних, немає черги. Мені люди повідомили, що тут ціни на ліки в рази нижчі, ніж комерційні. Так, я придбав мукалтін за ціною 6,90, але мені, я його не знав, що дві таблетки 4 рази на день треба споживати, вживати. Наступного дня я поїхав в аптеку біля Весни, в комерційну, і того ж самого виробника в тій же самій дозуванні, мені запропонували за 17,10 купити. Лейкопластирь коштує в Полтавафармі. Ми зробили порівняльну таблицю в рамках журналістського розслідування 10 найменувань самих необхідних лікарських засобів. Ціни Полтавафарм найнижчі. Чому я тут? Тому що я розумію, що ці люди, які тут зібрались, крім вас безумовно, і тих безумовно, і тих людей, кого ви привели, вони відстоюють інтереси 99% відсотків суспільства. Бо у нас зараз 99%. Це ваше припущення. Я вас не перебував. Бо 99% суспільства зараз мало забезпечення внаслідок діяльності і БПП, і уряду, і всього іншого. Саме тому Полтавафарм повинна діяти, і вона працює. Саме тому, що я тут, що Полтавафарм на базі 50-ї аптеки не біленький, ні чорненький, ні сивенький. А саме Полтавафарм на чолі з оцими людьми, які сидять в кабінеті, на базі 50-ї аптеки вирішили зробити наднизький відсоток. Це ви правильно робите, але це було моє. Ви ж коли ходили взагалі, чи дитсадок? Я вам хочу сказати, що я вже все зрозумів, що ви кажете, ви вже спасибі. Вас поважні. Щодо 50-ї аптеки, це моє. Це моя була пропозиція.
Ви взагалі нікого не слухати, сидіть, будь ласка, ви нікого взагалі не слухаєте, сидіть. 50-та аптека, 50-та, це була моя пропозиція зробити. Це була моя пропозиція зробити. Це правда. І це була пропозиція, висловлена головою облради. А не цим колективом. Це агонія системи. А ви? Просто представником якої він є. Це агонія. Запишіть, будь ласка, і те. Ви розкажіть, будь ласка, про те, які збитки на підприємстві. Розкажіть, що 15 структурних підрозділів збиткові. Так ви сказали, що ви заяви подали відповідні. Так я вам, як громадськості, як журналісти, ви ж проведете розслідування. Так я вам і кажу, що проводьте, але об'єктивно. Так ви хочете допомагати чи перешкоджати? Вибачайте, а скільки збитків, а скільки стійка заборгованість, що ви про лейкопластири мені кажете? Що ви мені про лейкопластири кажете? Я вам кажу про збитки мільйонні та заборгованість, а ви про якісь лейкопластири? Я вам кажу, що 50-та аптека повинна бути, і це вирішувалась моя пропозиція, щоб зробити мінімальну націнку. Моя це була пропозиція. Покажіть, будь ласка, письмо. Що де? Це була моя пропозиція, і Білинський, як голова облради, це про це казав. Покажіть, будь ласка, свою пропозицію. А ви можете кілька протоколів складати, це ваше право. Якщо ви робите з наради базар, то давайте вже спілкуватися так, як ви привикли. Дуже шумно і громко. Давайте так. Дмитро Іванович. Я теж можу громко казати. Давайте. І по темі, а не про лейкопластир. Дмитро Іванович. Значить, шановні колеги, дійсно, це було рішення судового колективу відносно 50-ї аптеки. В нас проходило засідання, виробнича нарада, на якому це прийняли рішення загально. І на який я був присутній на цій нараді? Присутній Дмитро Іванович, але мовчки сидів він там. Так що Дмитро Іванович не мовчки сидів, а Дмитро Іванович дав можливість висказати судовому колективу. Я перепрошую, ви можете за спокійливі препарати зараз принести? Підождіть, не треба. Я плачу. Всім за спокій, всім препарати за спокій, всім. Щоб ви заспокоїли. Да я за спокій, да я дуже спокійний. Дмитро Іванович, давайте відставимо. Я дуже спокійний стан заступника. Дмитро Іванович, зараз міліція приїде. Просто, що мені на вас психічний стан. Підождіть, давайте. У вас дуже гарний психічний стан. Весь час кричите. Ми вас грубо слухаємо. В жодному разі, шановні. Шановні колеги, я хочу розвіяти інформацію відносно того, що підприємство збиткове. Підприємство впродовж 2015 року отримало 2 700 000 прибутку. Дмитро Іванович. В цілому. А в житкові? Вам давати я дам картаблиці. Так ви не компетентні чи що? Так ви не розкажете. Шановні підрежі. Але це в сумі. Є у нас безумовно збиткові аптеки, вони є в районах. Дмитро Іванович, дайте, будь ласка. Так це документи, це ж там, це знову. Давайте, давайте шану до першого самі виступати і слухати керівників і інших. Якщо взяти, скажімо, центральну районну аптеку, безумовно, в центральній районній аптеці є мережа, в якій є прибуткові аптеки, в якій є збиткові, про що Дмитро Іванович взагалі не знає. Так, сільська мережа, як правило. Так, Дмитро вже все знає. Що ви таке кажете? Ось, будь ласка, ще ось вам. Тому в цілому, показники, баланс. Структура наша, підприємство прибуткове. Значить, що стосується збиткових структурних підрозділів, зараз буде проведена робота з виїздом на місце, з вивченням причин збитковості. В середу ми отримуємо від цих всіх збиткових структурних підрозділів письмові пояснення, проаналізуємо їх, виїдемо на місце і визначимо структуру, порядок виходу цих структурних підрозділів зі збитковості. Є у нас вузькі міста, безумовно. 50-та аптека, яку ми зробили ветеранською, вона також була збиткова. З тих чи інших причин. Протягом 6 років, до речі, ми її пропонували закрити, будемо чесно, як по-економічно правильно. Але департамент нам цього не дозволив, тому ми вирішили піти таким чином. А зараз ми будемо вивчати ці проблеми і вирішувати їх. Але в цілому підприємство ефективне, рентабельне і збиткове. Я прошу на цьому не спекулювати. Я прошу прощення. Давайте тоді повернемося до таблиць балансу. Навіщо? Давайте я скажу, а потім ви будете задавати запитання. Чекайте, я слухаю, які запитання? Я прошу прощення, вопрос. Убиточні аптеки ви будете закривати?
Или будете поднимать там цену для того, чтобы они стали рентабельными? Каким образом вы будете выходить из этой ситуации? По-перше, оптимизувати затрати. Тобто треба подивитися там по штату, по оренді, по площам. Ми будемо знижувати затратність, по-перше. По-друге, регулювати там ціни. Можливо, там потрібно знизити ціни. Можливо, провести якусь рекламну кампанію. Для того, щоб привлечь людей. Для того, щоб залучити людей. Планів закривати аптечну мережу в нас немає. Ціни піднімати плануєте? Ціни піднімати ми не плануємо. Все, спасибо. Это самое главное. Спасибо. Підприємство Полтавафарм працює в прибуток. Прибуток. На навіть прибутку. Навіть не зважаючи на те, що мінімальна націнка у вас. Да. 0,6% я ж пояснювала на зборах, до речі, про те, що бо у нас за півріччя не було, не слухали. За півріччя у нас було аптеки з більшими збитками. Дві з них навіть перекрили збитки по результатам роботи за півріччя. У трьох були більші, стали менші збитки. Бо тому що ми над цим працюємо. Ну ви знаєте, яка ситуація склалася в країні з індексацією заробітної плати. Збиткові аптеки вимушені були кожному працівнику на протязі 2015 року додатково заплатити всі аптеки 4 мільйони ми порахували, доплатили. Із них там 1,7 мільйона пішло податків у державу. Якби у 2015 році ЄСВ вже був 22, як в цьому році, можливо, ці аптеки вийшли б на нулі. Тому що мало того, що на індексацію додаткові кошти, ще й нарахування на них. Така ситуація в країні склалася. Ну ви знаєте путі виходу із цієї ситуації. Ви знаєте путі виходу із цієї ситуації. Да, звичайно, всі знають путі виходу із цієї ситуації. Але я хочу сказати, що ви мені служите. Бо я рушу дірву. Та не надо. Рушу дірву. Ви так не бачите мою сторону рукою. Я вас міліцію визиваю. Вже ви не переживайте. Справа в тому, що шановний головний бухгалтер та виконуючий обов'язки директора не звернув увагу на інші показники з балансу. А саме, якщо ми побачимо чистий дохід від реалізації за 2015 та 2014 рік, то чистий дохід від реалізації збільшився на 43,6 мільйонів гривень. При тому, що фінансовий результат зменшився у порівнянні з 2014 роком на 16,7%. Тобто, я хочу сказати, що чистий дохід від реалізації, який був збільшений, це чомусь не покращило фінансовий результат, а чомусь його зменшило у порівнянні з 2014 роком. І саме це такий і ще один показник дуже важливий. Це дебіторка заборгованість із внутрішніх розрахунків. Вона теж збільшилась на 10,5%. І кількість збиткових структурних підрозділів складає офіційно за бухгалтерським обліком аж 15. Скажіть, ви в курсі, що в країні кризис і у вас все-таки ціни піднімаються? Ви знаєте? Я знаю. Зарплата не піднімається у людей, ви знаєте? Ви мене не перебувайте. Ви ж записуєте всіх. Добре, я дуже довго мовчав. Так, справа в тому, що тому що коли в 2015 році фінансова інспекція проводила аналіз фінансовий аналіз та аудит, вона виявила декілька грубих порушень і написала приписи свої щодо того, що неефективно проводиться робота з структурними підрозділами, а саме, що структурні підрозділи не виконують наказів по підприємству, що вони дуже сильно самостійні щодо заключення прямих договорів з контрагентами, і саме вони не розраховуються, є стійка заборгованість 8-9 мільйонів гривень структурних підрозділів в центральному аптечному складі. І саме всі знають, що підприємство не платило до обов'язкового відрахування також до бюджету на протязі 2 років. До бюджету області. До бюджету області. І справа в тому, що я підсумовую ще дві фрази. Можна? Так.
Ну, ви дуже довго за то все балакаєте, а мені не даєте завершити, так? Добре. Тому щодо ефективності, про яку я казав Вячеслав Миколаївич, я вважаю, що на підприємстві повинно більш централізовано проводити закупки, щоб вони розраховувалися вчасно, структурний підрозділ з головним центральним офісом, і тому у нас будуть зменшені ціни відпускні на підприємствах-постачальниках продукції. І саме це є вихід ситуації щодо заборгованих підрозділів і щодо націнок. І справа в тому, якщо підприємство буде в такому ж стилі працювати ще 1-2-3 роки, там вже збитки будуть, збитки, офіційні збитки. Зараз лише прибуток 2 мільйони гривень. При товарообігу 350 мільйонів. Податки. Це дуже смішно. Скільки податків сплачено за прошлий рік? Подождите, да, ну прибыль есть, справа, да? Справа в тому, я знаю, скільки сплачено податків. Абсолютно. Я знаю, скільки сплачено податків. Справа в тому, більше 20 мільйонів гривень. Чого мало? Я вважаю так. Це тільки довго. Я вважаю так. Я вважаю за мало. За мало. За мало. Це підприємство повинно давати прибыль, ви вважаєте, так? Я вважаю, що підприємство з таким товарообігом, воно повинно давати більше прибуток. Більше прибуток. Не скільки, я не знаю. Прибыль повинно на стариках і на пенсіонерах давати. Дмитро Іванович, ви ви свій популізм приховуєте. Який популізм? А чому ви зі мною розмовляєте? Справа в тому, що ми зараз кажемо про підприємство. Я кажу про зменшення націнок для всіх верст населення. Для того, щоб вони були зменшені, потрібно централізувати закупки. І саме головне, структурні підрозділи. Працівники, не працівники, а керівники, які зараз є тут присутні, деяких структурних підрозділів, вони роблять дуже високі націнки. Ви у них спитайте, які вони роблять націнки на ліки. Ми їх просимо зробити максимум 20%, вони роблять 25-30%. Ми – це хто? Ми – це керівництво Полтави ФАС. Ви просили? А хто це? Хто це? Значить, до речі, вони націнки саме дуже дайте керівнику слово. Дайте керівнику слово. Ви заспокійтесь. Я громадськість. Дайте керівнику слово. Це дали слово, і ви заспокійтесь. Спасибі. Шановні колеги, шановна преса, Ольга Михайловна Сивович, відносно ретабельності роботи підприємства. Так, товарообіг зріс, але зросла рентна плата майже на 350 тисяч гривень за рік. Крім того, знизилась націнка. В середньому націнка знизилась більше, ніж на 1%. В масштабах області це велика сума. Можна я добавлю? Так. Діло в тому, що Дмитро Іванович і шановні колеги, особливо ви, зріс товаробіг, чистий дохід, тут мається на увазі по формі 2, це товаробіг. Але ж там же ж не написано, наскільки зросла собівартість. Це ж не то, що собівартість уменшилася, а зросла собівартість ліків. Давайте, це відносно того, що підприємство працює і на зниження цін, і разом з тим на розвиток мережі. Стосовно фінінспекції. Фінінспекція нас перевіряла, Яна Михайловна, скільки? Три роки, три з половиною роки. Три з половиною роки, до того ще три роки. В нас весь період роботи перевіряли. Як і підприємство головне, так і структурні підрозділи. Державна фінінспекція, люди кваліфіковані, ніяких корупційних схем не виявлено, не було. Там була неефективна робота керівництва, навпаки, написано в акті про те, що ми не мали права видавати Жавкурема Сергія Васильовича доручення, не мали права в акті написано обмежувати роботу. Підрозділів, закупівлі дешевих, ефективних. І вони це питання передали в антимонопольний комітет, і в нас ще було дуже багато питань із антимонопольним за те, що ми видавали ці доручення. Тобто обмежується структурний підрозділ можливості закупівлі дешевих лікарських засобів, в зв'язку з цим обмежується... Так, але Ви не кажете, що фактично структурні підрозділи беруть у підприємство товар і за нього не розраховуються. Це правда. Ви мені 8-9 мільйонів гривень стійка заборгованість. І не розраховуються вчасно. Вчасно не розраховуються. Я веду себе чемно, тому що ви до мене всі ведете мене нечемно. Да. І постійно мене перебуває. Треба викликати міліцію. Чого? 80 чоловік нічого себе повели, підписали. До порядку. Щоб ви не заважали роботі підприємства. Стойте, директор щось скаже. Може людина хоч щось... Може людина хоч щось... Не тільки хоч щось, а тямить в цій області. Так само, що як
багатями в цій області. Тому ви не можете чути одну людину. Керівник взяв слово, так його перебуває. Просто подождіть. Ваш підлеглий, ваш перебуває, ваш підлеглий. Подождіть. Подождіть, я ж не перебиваю, не вас. Ну ми довго до вас слухали цей бред сумасшедшого. Нехай ви що Миколаїв скаже, так. Тисяча вопросів чоловіку. Дайте я відповім на питання. І питав у нас користувати. Мені дуже цікаво, чому сьогодні прийшла громадськість? Чому прийшли ви? Ви якесь розслідування проводите? Я вважаю, що ви проводите не якесь розслідування. Ви проводите Ви хто? Я. Особисто я вважаю. А ви хто? Ви хто? Почекайте. Я перший заступник. Директор. Я перший заступник. Та ви знаєте, що вам щось вважає. Я вправа в тому, що ви даєте неправдиву інформацію. Ви допоможете сказати. Ви взагалі мовчите. Добре? Ви громадськість. Керівнику можна сказати. Дмитрію, всім можна все сказати. Справа вся в тому, що ви проводите якусь фотосйомку, фіксацію, ви розмовляєте і кажете не ті цифри і параметри, які... Закінчу дуже нараду. Просто, ну, взагалі, це ж нарада, правильно? Ми прийшли, і у нас виникає конфлікт між громадськістю і Дмитром Іванович. Давайте нараду. Нехай співробітники цього підприємства зараз вирішують свої питання, які потрібно вирішити. А зараз у нас це поможе конфлікт між вами та Дмитром Івановичем та іншими. Вами ким? Підождіть. Це все приходить в конфлікт, розумієте? Це недовіра. Я розумію, але давайте тисяча питань, давайте закінчимо просто нараду і все. У мене є один вопрос, якщо можна. Я уважительно всіх вислушав, якщо можна. Просто сейчас, насколько я понимаю, в нашем обществе, мы все-таки идем путем диалога, а не вражды. Мне хочется разобраться, вот как журналисту, как просто жителю этого города, области. У вас личная антипатия к Дмитрию Ивановичу... Нет, можно не махать пальцем, я сейчас просто хочу... У вас личная антипатия к Дмитрию Ивановичу в связи с какими-то прошлыми моментами, либо к его предложениям, потому что прежде чем попасть сюда на это собрание, я сделал интервью с Дмитрием Ивановичем, ну и согласно того, что я услышал, то были вполне рациональные моменты. Согласно, возможно, каким-то его предложениям, мы думали рассмотреть и, возможно, что-то оптимизировало. Вот еще один момент. И к уважаемому коллеге из прессы. Откуда вы знаете, возможно, если воспользоваться предложениями Дмитрия Ивановича, те же самые лекарства будут еще дешевле в их сети? Я не пытаюсь сейчас отстаивать чьи-то интересы. Возможно, просто путем диалога будет проще вам дойти общего понимания, чем крика. Я особистая антипатия до Дмитрия Ивановича ни у кого не має. В нього ми слухаємо дуже уважно його всі пропозиції. Але є економічні можливості підприємства, і його пропозиції, вони не вписуються в ці економічні можливості підприємства, щоб їх реалізувати. Скажімо, його ідея відносно централізації. Я розумію, що в принципі в ідеальному варіанті це можливо був би і вихід. Але на даному етапі при тій структурі підприємства, при тому забезпеченні коштами, які ми маємо, підприємство не в змозі забезпечити всю область лікарськими засобами. Це тільки слова, по-перше. По-друге, він перекручує факти. Тобто каже або про те, що він не розуміє підприємство, або про те, що він умисно це робить. Мені не дали сказати відносно заборгованості. Яка заборгованість? Це лікарські засоби, які відвантажені у власну мережу, які лежать в аптеці для реалізації, він називається заборгованістю. 30-та аптека, він лежить там товаром на 200 тисяч. Так це товар, який реалізується зараз, і його рух йде. Це не заборгованість. А Дмитро Іванович це видається за боку. Не перебивайте. Поможи, будь ласка. А ви кажете про невідокремлені. Це людина перекручує. Вячеслав Миколаївич перекручує. Ви знаєте, скільки в нас фактів на підприємстві? Скільки фактів? Ви не знаєте. На фактів? 212 у нас. Зрозуміло. 612 фактів. Якщо навіть на кожному факті лежить лікарський засобів на тисячу, то це 612 тисяч. 3 тисяч. Ну це мінімум. Ми мінімум навіть по одному взяли. Якщо це там, як Анатолій Сергійович каже, по 3 тисячі, то це мільйон. То це хіба заборгованість? Це лікарські засоби в реалізації, а не заборгованість. Про що не мають? Девальвація гривні в грудні, в березні минулого року. Ну, нарешті, мені треба щось сказати слово. Дуже дякую. А можна я? Можна я скажу з приводу... А можете представитися? Так, можу. Я головний бухгалтер з приводу особистої антипатії. Коли Дмитра Івановича представляли, це представляв тоді Богдан Вікторович, заступнику начальника управління майном. Він на той момент ще був заступник. Як пізніше ми знали, він уже далеко не заступник. Ми заявили, чому
ми окасаємося цієї людини. Ви всі знаєте, можливо, ви всі в області працюєте. 22 травня 2015 року Стецюк намагалася зробити рейдерське захоплення підприємства, прививши сюди чотирьох незнайомих людей, які, он системний адміністратор, ми були вдвох, настільки вдвох запросили, і була директор, і чотири чоловіка, і ще невідомі нам їх не представили, які заставляли системного адміністратора мене запустити у програму. Ми цього не зробили, це був скандал. Нам погрожували на той момент, і Стецюк заявила, в той момент вона захотіла привести іще заступника від адміністрації, вона так говорила, ми не знаємо цього, тому що до губернатора неможливо було попасти. Ми підозрюємо, що вона прикривалася лише губернатором, і це було намагання, це був Волобуєв цього Харківського здоров'я народу, і потім Оксана Федіна. Заступником сюди їх вести, і це вже, ви знаєте, Полтава – це велике село, для того, щоб здійснити рейдерське захоплення підприємства. Чому ми так впевнено про це говоримо? Тому що аналогічні ситуації відбувалися в місті Києві, Київській фармації, у Чернігівській фармації, Волинь-Постач фармація, Кіровоградська фармація, Рівне і Чернівці фарм. Чернівці фарм на цей момент вже ці самі люди, які приходили до нас, я не знаю, чи ці люди з цього підприємства вже зробили банкротом. На даний момент це Чернівецька фармація банкрот. Чому ми так і описаємося? Коли представляла Дмитра Івановича, ми заявили про це всі колеги. Ми боїмося, ми чекаємо прозорого конкурсу, ми боїмося, що до цього конкурсу буде рейдерське захоплення. Стецюк особисто погрожувала мені, системному адміністратору, кому і заступнику, до речі, кому крім нас погрожувала, ми ще не знаємо, чому ми так і описаємося цієї ситуації. Коли я заявила, головний бухгалтер Стецюк, про те, що Наталя Вікторівна, крім нас з вами, тут працює 900 людей, бо вона мені сказала, я робити не буду, і ти не будеш, тому що вона знає, що в мене достатній досвід, і я можу багато в чому допомогти. Я сказала, ну і що, я людина не зовсім дурна, можу піти, але крім з нами, з вас працює тут 900 людей. На що вона мені відповіла? Ну і що? Це керівник. І вона при цим скривалася, що це з адміністрації її покривають. А потім при узгоджувальній раді було більше людей, приїхали з районів. Вона повторила це все. Ну і що? Так що чого ми боїмося? Коли нам тоді вона прикривалася адміністрацією, чого ми боялися саме цієї людини? Притом, ну дійсно, Дмитро Іванович вимагає дані трошки передчасно, коли ще річний звіт, ви знаєте, по закону, він складається 29 лютого. У кінці січня йдуть ще оперативні дані. Тим більше управління майном, якісь дані у нас вимагає також. За січень місяць до 1 лютого. Ми всі люди спілкуємося з колегами з інших областей. В Кіровограді, до речі, знаю, була ситуація, що прийшли невідомі люди, і люди стали працівники, взяли за руки, визвали своїх дітей, братів, сестер, чоловіків, взяли за руки, стали біля підприємства, тому що їх намагались захватити ті ж самі, що і ми, що і нас, верніше, бачите оце. Тому ми боїмося, що може щось за цей час трапитися до тих пір, поки прийде чесний конкурс. Тим більше знаємо аналогічну ситуацію на водоканалі. Стосовно націнки, я хотів би сказати, Дмитро Іванович звинуватив керівників структурних підрозділів про те, що у них за високі націнки на лікарські засоби. Так от я вам хочу сказати, що я заступник завідувача аптеки номер 221, вулиця Фрунзе, 28. У нас націнка реалізована станом на сьогоднішній день складає 17,9%. Я не можу сказати, що це висока націнка. Це націнка фактично на межі рентабельності, на межі виживання. І наші ціни, ми конкуруємо на цьому п'ятачку з трьома аптеками, низьких цін з двома аптеками, оптових цін, і там ще ціла куча аптек, взагалі в радіусі 25. У нас ціни не найвищі, а деякі позиції найнижчі. І люди йдуть і до нас. Не дивлячись на те, що там у цих низьких цінах, ну там демпінг взагалі ціни. Так що тут треба дивитися те, що Дмитро Іванович, ну, не ввійшов ще в тему або сумисно викручує інформацію, це дійсно так. От чому ми опасаємося, що ну, не зрозуміло, як людина прийшла, чи вона трішки не вкурила тему, як кажуть, чи вона прийшла зовсім з іншими помислами. Підприємство може стати банкротом по своєму діяльність. Я всім дякую, я думаю, що ви всі висказали, хто мав бажання, подякуємо пресі. Спасибі, шановна громадськість і структурні підрозділи, що ви, як завжди, з мене роблять якогось некомпетентного ідіота або людину, яка хоче розвалити підприємство. Не стоїть таких питань, не стоїть таких задач, стоїть задача розвивати підприємство, зменшувати націнки та зменшувати ціни. І ця збитковість
каже про те, що вона дуже опасна збитковість. 15 збитковість 15 структурних підрозділів. Є збитковість. Дмитро Іванович, я вибачаюся. І Дмитро Іванович, ще, можна я ще скажу? Я вам відповім на запитання, я закінчу. Добре? Добре? Ще у Дмитра Івановича була пропозиція щодо посилення фінансової дисципліни, і В'ячеслав Миколайович був до появи громадськості на підприємстві з нею повністю згодний в тому, що потрібно контролювати. З вашого кабінету? Ні. Ні, не змог. У мене навіть немає права підпису. А ви ж хотіли клієнт-банк собі? Це наклеп. Нічого я не хотів. Я можу хотіти клієнт-банк, коли є виконуючий обов'язки директора. Він у нього повинен. Ні, він не має права бути ні в кому, крім відповідальної особи. Так ось. Справа вся в тому, що якщо був підписаний цей наказ, це після того наказу, щодо... Наказ є. Можна ознайомитися? Я зараз просто зачитаю. Що? Будь ласка, зачитайте. Значить, ми цим наказом встановили терміни сплати для всіх підприємних страхових підрозділів. Те, що я на початку зараз сказав. І зауважую, в разі систематичного порушення встановлених строків оплати більше 3 разів за отримані товари на вимогу головного бухгалтера підприємства щодня надавати графік платежів на поточний день з обґрунтуванням необхідності здійснення банківських операцій. Тобто, якби Дмитро Іванович був на підприємстві, він би знав, що 17 числа, 16 лютого наказ, його ініціатива не знайшла відображення в цьому наказі номер 26. Але це якийсь кулуарний наказ, коли, який я не мог фізично, не знаю, так що він... Так вас на роботу не було. Ходіть на роботу. Ви ж на роботу. Дмитро Іванович, ви ж тоді чули. Він наче вернісь на роботу. 15 числа, Дмитро Іванович, відряджує. 16 числа приходить без 15.30. 17 числа приходить телефонограма від Біленького, що він буде там. 18 числа, те ж саме. Телефонограма. Так справа в тому, це коли я був у... А я не розумію. А чим він займається зараз? Ні, є перша особа, керівник підприємства. І що це так за... справа в тому, що мене попрохали структурні підрозділи, щоб я організував. Покажіть, цю де це? Покажіть, ні, будь ласка. Ні, ми озвучували. Ми що наші покажіть? Письмо. Будь ласка. Ні, ми озвучували. Вибачте, будь ласка, ви будете в своїй редакції письмово щось видавати. Так я вам прошу, зараз вернемо. Ви можете все писати. Ми просили це. Я організував, і ми просили 16-го числа. Так і ми чекали, що там буде на власник на нас, звісно, наїжджати, не виснували. Як ви побачили, зараз Дмитро... Підприємство. Одну минуту. Як ви бачите, Дмитро Іванович настільки агресивно зараз поводиться, бо поставило завдання зробити все так, як вони, як ви пам'ятаєте це звучання, вони так хочуть. Ну ви розумієте? Справа в тому, що я на сесії обласної ради двічі вже виступав, і, мабуть, буду і третій раз виступати, якщо все буде нормально, пояснюючи, що Полтавофарм сьогодні працює на користь всієї громади, бо це комунальні аптеки, це аптеки, які належать всім нам, буквально всім громадянам. І я порівняльну таблицю показував, що на 40, в середньому на 40% основні ліки дійсно дешевші в системі Полтавофарм. Це дійсно так і потрібно. Бо сьогоднішнє лихоліття таке, що люди не можуть просто заходять в аптеку, читають ціни і виходять. Такий час. Але в той же час, звичайно, з підприємством треба розібратися, треба зробити конкретно пропозиції, треба подивитися на стан і облік всіх коштів і всього іншого. Так, але давайте ж казати так, хіба з такими настроями можна приходити, коли людей не хочуть слухати, не хочуть приймати їх зауваження, не хочуть слухати їх пояснення. І ви знаєте, Дмитро Іванович, ви особисто, як коли я перший раз вас побачив, ви не викликали мене ніякої відразу. Ви нормальна людина, як і я, як і жінка, абсолютно нормальна, адекватна людина. І в той же час, знаєте, знаючи, що ви не професіонал, то і у Криловича писав давно, біда, коли пироги почне печь сапожник, а сапоги почать сапожник. Ви знаєте, це лише ваше припущення. Ви теж не професіонал, але ви намагаєтесь втручатися в наради колективу, підприємства. Навіщо ви це робите? Ви знову провокуєте конфлікт. Послухайте, я спілкуюся, я чекав, поки ви... Ви заочно мене постійно... Приговорив. Постійно кажете, що я некомпетентний. Дмитро Іванович, ви знаєте, це не я кажу, це кажуть професіонали. Дмитро Іванович,
Я просто вам прості речі скажу. Ви всього-навсього, от всі присутні, керівники, ви як перший заступник, ви всього-навсього наняті менеджери. Власниками цього підприємства є ми. Ось вони і є. Розумієте? Є громада. І ви, до речі. Він не повинен. Ну, якщо пропишетесь в Полтаві, то ви також будете власником цього підприємства. Тому сприймайте, будь ласка, все дійсно нормально. Ви повинні сприймати ці слова. Вас ніхто не заганяє. До вас відноситься нормально, ви бачите. Просто людей треба. Не можу сказати, Дмитро що нормально. Ні, Дмитро Іванович, я скажу свою упереджену точку зору. Упереджену. Зараз, одну хвилину. Я коли заходжу до людей, я вітаюсь. Ви вранці зайшли до цієї наради, ви навіть не знайшли в собі сили сказати доброго ранку. Розумієте? От це ви не почув. Хто? Та я дивився на вас. Ви не почули. Ні, можна я скажу буквально ще 2 секунди. Тут сидять деякі колеги, коли була, послухайте, буквально 2 минути, коли була нарада, прес-конференція в департаменті охорони здоров'я, саме ми ініціювали, щоб на депутатських комісіях заслухали підприємство. Тільки не з криком на нас, що ми корупціонери, щоб заслухали про проблеми і досягнення. Тому що дійсно в нас є проблеми. Ми ініціювали, це зафіксовано там є. Але про це ніхто не почув, до речі. Наші колеги сказали, ну ми ж, я постійно, до речі, це повторюю, що ми наняті люди. І ми постійно повторюємо, може ми щось неправильно зробимо. Але що ж це за розгляд на депутатській комісії, коли нас тільки ми прийшли? Презумпція невинуватості в Україні тоді, а нас почали зразу обвиняти в корупції. Я прошу прощення, у мене один маленький вопрос. Человек приезжий, не из Полтавы. А у нас что, в Полтаве специалиста на эту должность нет? Нет, ну человек же представитель БПП, банды Петра Порошенко. А специалисты что скажут? Можно? Да. Банда Петра Порошенко все хочет подмять под себя полностью, все. Более того, подготовить к следующим выборам. Надя, мы как, закончили нараду? А можно ли? Какое-то непонятное пошло обсуждение. Нет. Пожалуйста. Ну, в принципі, закінчили, це вже успішно. Коли було представлення представником майна, ми всі були тут присутні з нашими колегами. І, ну, прийшла людина, так, ну, навірно, так потрібно. В'ячеслав Ніколаєвич, тоді теж перший день був, його призначили в Ніколаївське, і Дмитра Іванович також. Ну, коли ми це все почули, він сказав, я представник майна, ой, представник власника. Тобто ми вирішили, що так, ну, довго ми там сперечалися на протязі години чи півтори, але потім, ми, ну, напевно, буде яка-то допомога нам. Ну, допомоги ми озвучили ми свої проблеми, бажання, проблеми і так далі. Ми вирішили, що людина буде нам допомагати. Але наскільки тільки мішає в роботі, ну, я не бачу ніякої допомоги, так само, як і мої колеги. Ну, от я, наприклад, коли прийшла в аптеку, я очолюю 197 аптеку, перше, з чого я почала, це від зниження націнки, зрозуміло, співпраці з оптовиками, тобто із управління праці там і так далі, і відкриття ще якихось аптечних пунктів. Ну, зараз ми, до речі, відкриваємо в Рибцях аптечний пункт. Тобто людина, яка повинна, ми вирішили, що якщо вона спілкується з обласною радою, значить вона нам буде допомагати. Ну, крім як всяких даних, яких у нас теж інтернет увесь, всі наші листи, тільки ми повинні давати відповідь на які-то його нові запити. Тобто я в цьому не бачу ніякої нам допомоги зі сторони влади. Сказали, що В'ячеслав Ніколаєвич представник обласної адміністрації, а він з обласної ради. Ну, коли власник, будь ласка, хай людина працює. Але вже вона працює більше місяця. Ну, а результати ми ніякого не побачили. Навпаки, тільки перешкоди. І так, як нас зустріли тоді в обласній раді, то ні в якій раді. Люди, за яких ми голосували. Люди, за які ми голосували. Ще раз, в Полтаві є спеціалісти, образовані на це місце. Чому приїжджий людина приїхав? У мене вопрос, як ви вважаєте всі? Є такі люди, які нормально будуть працювати? Нам це пояснили. Ми це питання задавали перший день. Він сказав, що це воля власника. І ви тут власник. А власник, подождіть. Власник – це обласна рада. Ну це я.